Прошу все-таки в першу чергу розглянути законопроекти, які більш потребують зараз нагальні найбільш, такі це є по соцсфері. Що я маю на увазі? Це в першу чергу закон 31, який стосується вирішення житлової проблеми працівників найкрупніших державних енергетичних підприємств НАК «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Зазначу, що мешканці міст супутників атомних електростанцій чекають на нього вже більше 3 років. Далі 7390 щодо вирішення проблем із заборгованістю по зарплаті працівників електророзподільних підприємств також потрібно. І не в останнє, а може і в першочергову закон, який все-таки згадували вже сьогодні, це 8362. Внесення змін до закону України про державний бюджет України на 2018 рік щодо належного фінансування забезпечення державного сектору вугільної галузі. На жаль, його немає в порядку денному, але його вже розглянув головний комітет і пропонував включити до розгляду в стінах парламенту. Ну, не можна так, наприклад, говорити, що вугільна галузь весь час дотаційна і паралельно ніколи не вкладувати в модернізацію шахт, щоб вони мали можливість вийти на беззбитковість.